місто Куп'янськ. Рятувальники ліквідували пожежі господарчих споруд, спричинені ворожими обстрілами. Вранці 31 грудня ворог вчергове завдав обстрілу по житловому масиву міста Куп'янська. Горіли господарчі споруди на загальній площі близько 500 квадратних метрів. До ліквідації пожежі було залучено 4 одиниці пожежно-рятувальної техніки та 15 чоловік особового складу ДСНС. О 13:50 усі пожежі були повністю ліквідовані.